Доброго дня, слава Україні! Героям слава! Давайте почнемо, знаєте, не з наших внутрішніх реакцій, а й з зовнішніх. Тому що зараз дуже активно західна преса почала тиражувати заголовки, що Путін посипався, що ось його агресія обертається проти нього, що це удар по ньому дуже потужний, але це робить преса. А ось очільникам держав і Альянсу, і Сполучених Штатів зараз, напевно, невигідно, що Путін аж отак сипався в момент. Як гадаєте, для світових лідерів, для наших союзників, події вчорашні означають початок кінця Путіна, чи вони ще бачать його політичне продовження? Ну, очевидно, це початок не просто питання у Путіні, питання в самій дієздатності російської державності, яка претендує, щоб претендувала, щоб бути там другою армією у світі, ядерною державою, з претензією на спадкоємство від СРСР. І, по суті, побачили лідери країн, всі і друзі Росії, і вороги Росії, що країна насправді всередині не дієздатна, що розклад еліт, він набув не просто еліт, але й несприйняття населенням цього курсу, який проводиться, і неможливість влади контролювати хоч невелику збройну опозицію всередині держави, оскільки всі сили на фронт сконцентровані, що по суті переводить Росію в якийсь розряд failed state напів. Це швидше вже навіть не азійська країна, це країна африканського штибу, де також, як нещодавно в Судані, були іде громадянська війна між армією і місцевими вагнерівцями, так званими силами спеціального призначення, різним ополченням, то тут так само ми бачимо розпад, розвал всередині держави. Дуже симптоматично, що не було, звичайно, реакції від лідерів країн, але не тільки західних, не було від реакції від Китаю досі. Тобто стримано слідкують. Ми знаємо, що сьогодні новина нещодавно викликана в Пекіні на зустріч представника, власне, місцевого Росії в Пекіні і якісь там обговорення поточних подій. Але я думаю, реакція відповідна, що не очікувало, що так швидко можна і імідж, і Росії, і путінського режиму, не тільки путінського режиму, але всієї державності зменшити. І, по суті, були думки, очевидно, і на Заході, і Китаї, що насправді Росія набагато сильніша. Те, що говорять в Україні, говорять в Польщі, говорить справжня опозиція поневолених народів, які зараз російських, які теж переважно багато хто в опозиції, що Росія всередині слабка, треба збройно заходити, підтримати збройні повстання, автономістські рухи. Це сприймається як щось таке фантастичне сприймалось, і сприймалось, що головне це переворот всередині еліт, що там надія, що відсторонять Путіна, якісь там ФСБшники чи ГРУшники, самі Москві кулуарно зроблять двірцевий переворот. Просто в таких державах авторитарних закушеними гайками можливі перевороти, це нічого страшного, якщо двірцевий переворот відбувається за закритими там дверима. А якщо це на вулиці виходить, це марші з міста в місто, це звичайно, це просто катастрофа. Бо влада в Росії не може бути слабкою, не може бути смішною. І ми побачили, попри те, я думаю, і США так само, які тепер є дані, що там розвідка очікувала, що таке щось буде, але я думаю, вони навіть також не прогнозували, яка буде реакція. Просто навіть якщо ми припустимо, що якась баша з Кремля там, чи ГРУ, чи ФСБ, якась група впливу, по суті, грала на бік боці вагнерівців, все одно на низовому рівні те, що прикордонники, те, що багато армійських структур зайняло нейтралітет і стало напряму підтримувати оцих заколотників, це дуже тривожний дзвіночок. Ну, але ми розуміємо, що шоста частина планети, населення в такому хаосі, світу ні Китаю, ні Штатам все одно не потрібно. Вони б хотіли, щоб все це, всі ці зміни, перестановки відбулися максимально спокійно. А якщо почнуться ось такі от збройні заворушення, то там, то сям, навколо всієї Росії, буде вже надто складно все це контролювати. Тому давайте тепер повертаємося до нашого контексту українського, який нас все одно цікавить найбільше. І дуже цікавий сигнал також Володимир Зеленський
Зеленський вчора. Здавалося б, щоденне звернення, але продемонстрував Заходу, що ми вас захистимо від будь-яких подій, які відбуваються в Росії, головне, дайте нам зброю. Навіть якщо він кожен день це повторює, дайте зброю, то в контексті вчорашніх подій, насправді, дуже і дуже це актуально. Тому що, щоб все це, весь цей хаос не виливався і далі по території, агов, він дав такий сигнал, ми тут можемо стати тим надійним буфером. Ми тут, звісно, за своє будемо боротися, але вам же ж, напевно, потрібна оця міцна лінія. Чи не стануть вчорашні події таким сигналом для Заходу бути сміливішим у підтримці Україні? Дозволити собі давати ще більш далекобійні ракети, швидше передати нам F-16. Вже не з такою обережністю говорити про удари по Кримському мосту. Чи не стане цей дзвіночок для Заходу вже теж таким додатковим шлагбаумом, який підніметься? Я думаю, звичайно, це було велике зрушення в головах, по-перше, і як би там не було, ми побачимо вже в липні на саміті НАТО. Я дуже сподіваюся, що буде відповідна реакція, дуже спроститься оці всі передачі зброї. Бо головне зараз питання – це страх, дійсно, бояться, що Росія може і посилити ставки, ядерною зброєю знову грозитися, знову якісь там речі такі робити. Але як ми побачили, що те, що там ядерна зброя і якісь червоні лінії пересікати, насправді нічого не заважає. Вони майже не взяли склад тактичної зброї в Борисоглебську, там, біля якого прийшли. І, до речі, я думаю, те, що найбільше турбувало і Пекін, і Вашингтон, це саме контроль над ядерною зброєю. І все-таки, це вже моя теорія без підкріплення, але дуже логічно, що те, що Лукашенко вийшов як такий перемовник, це не прикриття, це дійсно він певний факт, він робив ці переговори, бо це реально велика втрата лиця для Путіна, що якийсь Лукашенко щось робить там. Але насправді він виступав не від свого лиця, а як друг Китаю, і передавав певні сигнали, певні гарантії, які могли дати вже з Пекіну, щоб якось це все хоч зараз заспокоїти. Тому що нічого з тим бунтом не закінчено, і сам Пригожин, його майбутнє, він, я думаю, розуміє, таке під питанням, і майбутнє тих людей, які за ним пішли, яких він, по суті, кинув зараз. Але Захід побачив те, що можна бити всередині Росії. Вони це бачили в початку удару по Криму, там різними ракетами, заходи РДК, Білгородської області, прикриті кордони. Після нинішніх подій, я думаю, вже всім стає очевидно, що ризики мінімальні, а загрози є вже не якихось ядерного апокаліпсису, а саме на самій території Росії, попаде розповзання ядерної зброї, хаосу на постросійському просторі. І тут питання постає, хто зможе захистити світ, поставити під контроль оцю не одну шосту, як ви сказали, а це СРСР був одна шоста, це 1/9 частина суші все-таки. І тут, звичайно, тільки в Європі це Україна може здатна, може долучитись Туреччина і Польща. До речі, про Туреччину. Так, пане Юрію, якраз наша глядачка Тетяна трошечки коригує вашу відповідь на попереднє питання, що світ відмовчався. Ну, Токай, наприклад, не відмовчався, тому що йому зателефонували, але дуже красиво дав відсіч. От, а стосовно Ердогана, який висловив готовність допомогти, яким чином може далі виглядати, якщо продовжить сипатися державний апарат Росії, той, який ми зараз бачимо? Яку підтримку може запропонувати Туреччина? Ну, по суті, Ердоган, він досвідчений політик, і він дуже швидко реагує на події, які змінюються. Тобто, коли Путін може добами, там, місяцями не вилазити з бункера, то він відразу реагує. І здавня мрія Туреччини, плани Туреччини – це вплив через тюркські народи на російський простір. В них є плани при колапсі Росії так само певну зону впливу мати. Я думаю, він побачив, що це всяке може бути до вечора. Краще показати ще раз, що ми тут готові допомогти. Але що значить допомогти? Знову ж таки, і Заходу показати, що ми готові якусь стабільність зробити цьому ядерному арсеналу. Я думаю, це було на майбутнє. Просто цього вечора могло по-різному завершитись це, не тим, що завершилось. Тому це були такі плани, що, можливо, прийдеться і стабілізаційну якусь лінію пропонувати. Бо він намагається нібито... І звичайно, під соусом це якихось там посередництво. Можливо, Ердоган також би хотів бути посередником між Путіним і Пригожиним. Тому
Але ці всі, звичайно, це були ескізи деяких регіональних лідерів. Там Іран там говорив, що вони готові також сили прислати, але так швидше ось тільки сказав. Але кажуть, в Вашингтоні і Пекіні поки зберігають тишу. Ну, та й власне, все так швидко змінюється. Іноді просто треба поберегти свій ресурс для того, аби дарма його не витрачати, тому що ситуація може ще змінюватися дуже швидко. Вам дякуємо за те, що коментуєте, за те, що долучаєтеся. Юрій Олійник, кандидат політичних наук і керівник дослідницьких програм Недержавного центру Української студії стратегічних досліджень.